Yo! Генеральний партнер програми – Центр планування сім'ї та репродукції людини «Клініка професора Стефана Хміля». Нехай світ посміхається вам устами ваших дітей. Привіт, наші дорогі телеглядачі! Ми раді потішити вас новиною. Розпочався цикл програм для майбутніх батьків, для тих, хто вже відчув радість батьківства, і для тих, хто любить квіти життя діток. І ми, Ната Бенч і Надія Царик-Янець, будемо знайомити вас із найрізноманітнішими темами щодо батьківства і ділитися з вами власним досвідом. Сьогодні вже друга програма, і ми поговоримо про другий триместр вагітності. Зустрінемося із лікарями-спеціалістами, ще займемося спортом і будемо готувати смачну та корисну їжу. І спочатку, звичайно ж, консультація гінеколога. Рухи плода – це основна ознака хорошого самопочуття малюка, яке може оцінити жінка. Жінці надана така велика можливість першою почути рухи своєї дитини. Першовагітна відчувається в 20 тижнів вагітності. Повторно вагітні жінки – 18. Кожна жінка по-своєму відчуває рухи плода. Деколи вони бувають надмірні, деколи вона не відчуває їх. Дитини різні фази є. Дитина може відпочивати, спати. І якщо ті рухи дуже активні, не потрібно турбуватися. Але якщо вони йдуть надто активні, тривалий час, або жінка не відчуває рухів певний період часу, необхідно звернутися до лікаря, жіночі консультації, які проведуть ультразвукове обстеження, зробить кардіомоніторне обстеження і призначить відповідне лікування. Тому що можуть бути різні випадки. Може бути обвиття поповини кругом шиї або порушення маточно-плацентарного кровообігу і призводити до негативних наслідків, на що жінка повинна звернути особливу увагу. У другому триместрі майбутня мамуся повинна відчути рухи малюка. Якщо це перша вагітність, то рухи ви відчуватимете приблизно на 18-20 тижні. Якщо ж друга або третя, то вже з 16 тижня мама зможе відчути свого малюка. Ната, коли ти вперше відчула свого малюка і на що це було схоже? Перші рухи я відчула таки на 20-му тижні. Ми з чоловіком якраз переглядали міцного горішка. І малюк разом із Брюсом Віллісом буксував. А ти коли? Я пам'ятаю, що це був 18-й тиждень вагітності, і це було після планового УЗД. Ну, схоже щось на те, як рибка хвостиком махає. Ну, а зараз, як і обіцяли, зустріч з гінекологом. УЗД в другому триместрі вагітності проводиться безпосередньо через передню черевну стінку і не потрібно якоїсь особливої спеціальної підготовки. На цей час, починаючи з 16 тижнів вагітності, ми вже не можемо побачити дитинку повністю на УЗД-апараті. І тому лікар розглядає окремо структури головки, животик, грудну клітку, а також кінцівки дитини. Самі основні фетометричні показники на цьому терміні – це є міжтім'яний розмір голівки, довжина стегна та окружність живота. По міжтім'яному розміру голівки та довжину стегна, ми можемо судити про термін вагітності. Окружність живота, якщо ми вимірюємо і вона з'являється менше нормою, ми можемо запідозрити гіпотрофію плода, тобто затримку внутріутробного розвитку плода. Якщо ж буде більше норми, то це може говорити про тенденцію до великого плоду. При огляді дитинки в першу чергу ми звертаємо увагу на розвиток всіх органів. Починаючи з головки, обов'язково обстежуємо структури головного мозку, чи немає тенденції до гідроцефалії, чи все розвивається нормально. При обстеженні лиця звертаємо увагу на лицеві структури, в першу чергу такі, як розщелина і наявність верхньої та нижньої губки. Обов'язково ми обстежуємо всі анатомічні особливості внутрішніх органів, такі як сердечка, легені, нирки, печінку, шлуночок та сечовий міхур.
заміряємо розміри шлуночка, заміряємо розміри сечового міхура, дивимося на наявність та цілісність діафрагми. Обов'язково обстежуємо хребетик, чи немає якихось порушень у структурі хребта. При обстеженні сердечка ми звертаємо увагу також на його будову. Обов'язково має бути наявність 4 камер. Обстежуємо і визначаємо серцебиття плода і кількість серцебиття плода в дитинки. В нормі серцебиття має складати від 120 до 160, як 120, так і 160, це буде нормально. Обов'язково ми обстежуємо кінцівки дитини, як ручки, так і ніжки. Тобто, що нас найбільше цікавить? Має бути 2 ручки, має бути 2 ніжки обов'язково, довжину всіх кісточок і наявність пальчиків. Підраховуємо кількість пальчиків, щоб не було ніяких патологій, зв'язаних з цими питаннями. Далі ми обстежимо, наблюдаємо рухову активність плоду. Зазвичай в цьому терміні дуже гарно бачать і мама, і тато, як дитинка рухається. Але досить рідко, коли бувають такі ситуації, що рухи відсутні. Ну, не треба на цьому загострювати якусь велику увагу, тому що в цьому терміні просто дитинка на час обстеження може спокійно собі спати. Починаючи із 14-го тижня вагітності, матка у жінки поступово піднімається, тому ваш животик вже стає більш помітним для оточуючих. Тому слід обов'язково подбати про зміну гардеробу. Тож не носіть тісного одягу, а також одягу із штучних тканин. А ще обов'язково придбайте спеціальну білизну для вагітних із завищеною передньою частиною. У результаті збільшення ваших розмірів, а це абсолютно природньо, шкіра починає розтягуватися. Тому з 4-го місяця вагітності вам варто користуватися зволожуючими засобами. Особливо це стосується жінок із сухим типом шкіри, а ще тим, кому за 25, бо в них низький ступінь еластичності шкіри. Шкіра – це найбільший орган людини, і безперечно вона не може не реагувати на те, що відбувається в організмі вагітної жінки. Хотілося б дати дуже прості, але водночас ефективні поради майбутнім матусям. Насамперед, найбільш неприємна проблема, яка виникає під час вагітності – це виникнення розтяжок або так званих стрій. Насамперед, перегляньте свій раціон харчування. На вашому столі має бути достатньо таких продуктів, як риба, рослинні олії, бажано нерафіновані, фрукти, овочі, листова зелень. Можна використовувати різноманітні косметичні засоби. Часто задають питання, з якого терміну вагітності можна використовувати засоби, що запобігають виникненню розтяжок. Ці засоби слід використовувати, починаючи з 3-го місяця вагітності. Використовувати, як правило, двічі на день після прийняття душу або ванни. На сьогоднішній день в арсеналі косметології сучасної дуже багато різних кремів, сироваток, гелів, які спрямовані саме на догляд за шкірою вагітної жінки. Хотілося б звернути вашу увагу на те, що придбати їх необхідно саме в аптечній мережі. Насамперед через те, що там дотримується правил зберігання такої продукції. І крім цього, ви можете бути певні, що вона не містить токсичних речовин, барвників, ароматизаторів, все, що може зашкодити вашій майбутній дитині. Також хотілося б сказати про пітєвий режим. В організм вагітної жінки має достатньо поступати саме води. Ні компотів, соків чи інших напоїв, а саме чистої води. Це також допоможе зберегти вашу шкіру еластичною та пружньою. Вже наприкінці першого триместру майбутній мамі слід стати на облік до жіночої консультації. Це супроводжується здачею величезної кількості аналізів. І вже що 2 тижні ви повинні ходити на обстеження до свого лікаря. Також здавати аналізи і ще контролювати свою вагу. Жінки, у яких різні резус-фактори із чоловіками, повинні здавати кров на резус-конфлікт що 1,5 місяці, аби виявити антитіла. Їх виробляє організм жінки, якщо малюк успадкував батьківський резус. При першому зверненні в жіночу консультацію вагітній необхідно визначити резус-фактор. Якщо у жінки резус-фактор негативний, у цьому випадку першовагітним визначають титр антирезисних антитіл один раз у місяць.
Якщо жінка повторно вагітна, просенсибілізована, цей аналіз роблять кожних 2 тижні. Для чого це роблять? Для того, щоб визначити, чи немає імуноконфлікту між організмом матері та дитини. Коли це буває? Коли у батька резус позитивна кров, в матері резус негативна і в дитини резус позитивний. При цьому може виникати імуноконфлікт. Утворюються антирезусні антитіла, які попадають в організм дитини. І може виникати реакція антиген-антитіло. При взаємодії з еритроцитами вони руйнуються, виникає їхній гемоліз і утворюється непрямий білірубін. Непрямий білірубін може призводити до виникнення гемолітичної хвороби плода та новонародженого. Та в другому триместрі є один із найприємніших моментів. Саме в цей період ви можете дізнатися стать своєї майбутньої дитинки. Ви з чоловіком хотіли дізнатися? Пам'ятаючи набагато раніше, я хотіла залишити це таємницею для себе і для свого чоловіка. Але бажання набагато сильніше, вже коли ти вагітна, тому, в принципі, ми хотіли цього. А у вас як було? Лікар УЗД, не питаючи нас, хочемо ми знати стать дитини чи ні, сказав нам одразу. І, в принципі, я думаю, що так воно і буде. Не усі батьки бажають знати стать своєї дитини до її народження. Ми поцікавилися у тернополян, як до цього ставляться вони. Ну, це кожен вибір кожної людини. Я знаю стать своєї дитини. Якби не знала, ну, я її знала буквально недавно. Я сама догадувалася і дійсно тільки підтвердив, що це дійсно так. Тому що здогадки були вже реальні, і фактично на 90% я сама була впевнена, що воно саме буде так. Ну, я цікавилася. Чоловік хотів знати, син хотів знати, цікавилася. Ну, а чи потрібно знати? Ну, то вже бажання кожного. Хочуть, знають, хочуть, не знають. І хто вас буде, якщо? Хлопчик, син. Я вважаю, що, в принципі, до приходу дитини в цей світ треба готуватися. Які б забобони не були, що нічого не купляти, нічого не знати. Я думаю, що це все можна лишити в минулому. От. І... В принципі, вибір кожної людини свідомо – знати, не знати. Це не тільки стосується чи хлопчик, чи дівчинка, це стосується і математики, і там, географії, чи ще чогось. Людина має право обирати. Мені було цікаво, я сама запитала стать. Ну, точніше, мене запитала, чи бажаю я знати стать. Я відповіла так, що я бажаю знати, хто в мене буде. І от на 3 УЗД мені підтвердили, що в мене буде хлопчик. Незалежно від того, на кого ви очікуєте, на хлопчика чи на дівчинку, ваше немовля потребує спілкування, ще перебуваючи в маминому животику. Про важливість та необхідність такого спілкування ми запитали у практичного психолога Гаєвської Наталії. Знати наперед стать майбутньої дитини, ну, мабуть, що це все ж таки не бажано. Чому не бажано? Тому що, коли ми вже знаємо відповідно стать майбутньої дитини, ми вже починаємо якимось певним чином будувати своє ставлення до неї. І досить часто це може бути таке трошечки, знаєте, ну, упереджене ставлення. Тобто, переважно тоді, коли батьки хочуть знати стать своєї дитини, як правило, в них вже є якісь певні чіткі очікування по відношенню до своєї дитини. І, відповідно, одна стать сприймає це, скажімо так, більш позитивніше, інша стать, чи це хлопчик, чи це дівчинка, це вже не має значення, але сприймається більш негативніше. Тобто тут вартує задати собі питання, наскільки я дійсно чекаю цю дитину, наскільки я дійсно хочу цю дитину. Тому що якщо батьки і мати, і батько дійсно хочуть, дійсно очікують цю дитину, як правило, немає значення, чи це буде хлопчик, чи це буде дівчинка. Вони зможуть підлаштуватися до будь-якої статі. Коли вже є отака от потреба визначення цієї статі, то, як правило, це говорить, що в нас є якісь, як я вже сказала, певні очікування. І тоді, коли ці очікування не задовільняються, то, відповідно, це впливає на оці от стосунки між матір'ю і дитиною, між батьком і дитиною. Це є, відповідно, негативно, досить негативно. Тому краще очікувати здорову, щасливу дитинку, в незалежності від того, чи це буде хлопчик, чи це буде дівчинка. І постійно говорити, в першу чергу, самим собі, що я люблю свою дитину, я чекаю її, я її прийму будь-якою, якою би вона не була, хто би це не був, вона для мене є важлива, тому що це моя дитина. В першу чергу, це є моя дитина, а все остальне, там вже як буде, як Бог дасть насправді.
От, і, звичайно, що вести діалог зі своєю дитинкою, навіть якщо у вас тільки перший місяць вагітності, це є дуже, дуже необхідно і дуже важливо. Тому що таким чином встановлюється контакт між матір'ю і дитиною, між батьком і дитиною. Бо насправді це не є якась невідома субстанція, яка є всередині вагітної жінки. Це вже є частинка майбутньої людини. Зі своїми якими вже відчуттями, баченнями, можливо, ще без того до такого досвіду, який би мав би бути, але тим не менше надзвичайно важливо. Тому розмовляти з дитинкою необхідно навіть просто розказувати їй, що відбувається навколо неї. Так ніби ви готуєте свою майбутню дитинку до того, що вона прийде в цей світ і який насправді цей світ є. Наскільки він позитивний, наскільки він добрий, як ви її очікуєте, як ви разом будете навіть десь прогулюватися, як ви разом будете займатися якимись спільними справами. Це все є надзвичайно важливим. Дуже важливо кожен вечір, коли ви лягаєте спати, погладити свій животик і просто сказати, що зараз ми з тобою будемо спати, будемо засинати, але перед тим я хочу тобі розповісти якусь малесеньку історію, якусь малесеньку, можливо, казочку, все, що завгодно. Можна просто розказати, як у вас пройшов день. І разом з цими такими от розповідями, ви вже будете налагоджувати стосунки зі своєю майбутньою дитинкою. І, як правило, ті жінки, які от проводили такі бесіди зі своїми майбутніми дітьми, як правило, в них стосунки з дітками були набагато кращими в подальшому. Вони краще розуміли одне одного, вони краще бачили одне одного, і це завжди є дуже позитивний момент. Вже починаючи із 20-го тижня, вагітна може відчувати різкий біль у попереку. Тому варто уникати тривалого перебування в одному положенні. Шкідливо як довго стояти, так і довго сидіти. На роботі, особливо сидячій, через кожні 30-40 хвилин влаштовуйте собі 5-хвилинні паузи. Походіть. На кухні працюйте по 20 хвилин, а потім відпочивайте. Якщо протипоказів немає і лікар дозволяє вам, то ви можете займатися спортом. Далі – спортивна рубрика. Фітбол, або іншими словами, м'яч гімнастичний, він потрібен кожній жінці, а вагітній зокрема. Тому що після пологів цей фітбол також стане в пригоді, коли народиться дитинка. Адже до нас приходить лікар-неонатолог, це лікар, який займається дітками маленькими до року часу. І вона показує, які вправи повинна кожна жінка своєю дитинкою виконувати на цьому фітболі. Тому це вкладення коштів буде, в принципі, досить корисним, тому що фітбол виконує велику користь жінці вагітній і також її дитині, і самій жінці після пологів відновитися за допомогою фітболу буде значно легше, цікавіше, простіше і швидше. Значить, які вимоги до фітболу? Діаметр м'ячика має бути 65 сантиметрів, якщо в жінки ріст, до 1,70 м. Це такі досить грубі параметри, можна уточняти, бо ще є така література, де більш так уточняють. Ну і в середньому так кажуть, до 1,70 м діаметр 65. Якщо в жінки 1,70 м і вище, їй підходить фітбол з діаметром 75. Для дитини діаметр фітбола не має значення. Ну, в принципі, які ще вимоги? Він повинен витримувати до 200 кг, і це повинно бути зазначено на упаковці. Якщо такого позначки немає, значить такий фітбол краще не купувати. Прав є багато, так? Для вагітних, зокрема. Але саме головне, що фітбол повинен виконувати функцію стільця для жінки вагітної. Сидіти взагалі вагітній жінці більше години часу не рекомендовано взагалі. А коли ми говоримо про фітбол, якщо в неї є багато роботи, вона повинна сидіти, наприклад, або може забути, що їй потрібно встати, походити, порухатися, то на фітболі вона може спокійно сидіти і годину, і дві, і три. Ніколи вона сидіти рівно на фітболі не буде. Вона завжди буде старатися, намагатися робити такі колові рухи тазом, вона буде пружинити на фітболі. Таким чином фітбол розвантажить той венозний застій, який може формуватися в органах малого таза. Це буде профілактика і варикозного розширення вен, і профілактика геморою того ж самого. Тобто фітбол може і повинен виконувати функцію стільця для вагітної жінці вдома. А що стосується вправ, це дуже багато вправ для розвантаження
поперково-крижової ділянки хребта, для розвантаження також грудного і шийного відділу хребта, ці вправи, які наші вагітні тут виконують. За допомогою фітболу жінка може укріпити м'язи внутрішньої поверхні стегна, м'язи плечового пояса, м'язи грудей. Тобто, і в принципі, з ним працювати набагато цікавіше жінці. І я вважаю, що на пологах також фітбол є. Вона повинна ще до пологів з ним познайомитися з фітболом, себе комфортно на ньому почувати, сидіти сміло, не хвилюватися. І це і пригодиться, знову ж таки, і на полог, і також після пологового періоду. Ще раз нагадаю, для дитини це дуже хороший засіб. Другий триместр – розквіт творчої активності. Нарешті ви подивитеся на оточуючий світ новими очима. Ви побачите, скільки навколо вагітних мам, скільки жінок із колясками, скільки магазинів із дитячим одягом. У цей період жінка перебуває на гребені творчої активності. Вона починає власноруч шити, вишивати. Щодня дивує чоловіка новими кулінарними шедеврами. Я особисто для себе відкрила декупаж. Для тих, хто роками мріяв написати науковий дисертацію, може закінчити наукову роботу буквально за місяць. Мами-студентки дуже успішно зазвичай здають сесії. Я теж займалася кулінарією. Та пам'ятайте, майбутні матусі, що триває це відчуття недовго, впродовж 2 місяців. На початку 3-го триместру воно потроху вщухає. У період вагітності особливо має бути і харчування. Слід забути про таке поняття, як їсти за двох або не доїдати. Переїдаючи, ви отримуєте не лише зайві кілограми, від яких так важко позбутися після народження дитини, але й перегодовуєте своє немовля. І пам'ятайте, що діткам, які важать більше 4 кілограм, важче прийти на цей світ. Крім того, діти, які народилися із великою вагою, важче адаптуються до навколишнього середовища. Вони частіше хворіють на першому році життя і повільніше розвивається їх рухова активність. Інша крайність – недоїдання. Може призвести до того, що дитинка народиться на світ раніше означеного терміну. А ще вона може хворіти, наприклад, на анемію. Тож, яким має бути раціон майбутньої мами? Білки, жири, вуглеводи і все це у правильній пропорції. А ще вітаміни, мікро- та макроелементи. А ще найкраще – внормалізувати свою вагу до вагітності і задуматися про правильне харчування. Слід також вживати багато вітамінів, фолієву кислоту, йод. Раціон вагітної жінки ми збагачуємо все вітамінами. Я сьогодні хочу вам запрезентувати салат «Ізюминка». Він дуже швидкий в приготуванні, багато в ньому вітамінів і мінералів. Насамперед ми беремо відварений бурячок, підготовляємо заздалегідь замочений ізюм в гарячій воді, посідковані горішки і яблучко. Насамперед беремо відварених 3 бурячка невеличких, тремо їх на великий такий терок свій. Тепер беремо велике одне яблуко, відділене від серединок, теж натираємо його на такій ж самій терточці. Натерли ми яблучко. Тепер замочений ізюм, цей, що ми замочили швидше, кидаємо до того бурячка і до того яблучка. І так само горішки ми викидаємо до всіх цих продуктів. Тепер розмішуємо. Щоб в нас вийшло гарно все розмішане, отакий він гарний на кольор. Вкладаємо, як зазвичай, ми оливковою олією. Якщо хтось хоче солодший за смаком або не дуже любить солодке, можна підсолити. Хтось хоче солодше, можна ще додати цукор. Цей салат ми бажаємо презентувати тільки для вагітних жінок, які збираються стати матерями. Він дуже корисний. Насамперед вітамінів багато і мінералів. Підвищує гемоглобін. Скуштуйте, смачно, як удома. У раціон вагітної не повинні входити алкоголь, тютюн, наркотики та ліки, окрім тих, які прописав спостерігаючий лікар. Тягне на солони? Пам'ятайте, що кількість солі обов'язково повинна бути обмеженою. Та не забувайте, що сіль буває не лише у вигляді білого порошку, а також у консерваціях, маринадах, ковбасних виробах. Тебе на що тягнуло під час вагітності? Мене почергово тягнуло то на солодке, то на солони. Хотіла м'яса, пам'ятаю. Але
Впродовж цієї вагітності я великими кількостями поїдала свіжі помідори. А мені, як завжди, хотілося шоколаду і свіжих фруктів. Щоправда, тоді на них був не сезон. Якщо слідувати правилам здорового глузду і порадам лікарів, то можна усі 9 місяців перетворити на справжнє свято живота. Тож любіть себе! Стиль ведучих від салону краси «Марафет» та шоуруму «Стокхолм».